Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі «Файного ранку новини». Я Соломія Струс. Гуманітарну допомогу з Данії привезли 4 школам Тернопільщини. Це шкільні парти, крісла, комп'ютери, мультимедійні дошки та інші меблі для класів. Вартістю майже 20 тисяч євро. Приладдя передають волонтери проекту «Тернопільщина». Цей проект реалізовує благодійний фонд «Збережи Україну Данія», повідомила менеджер проекту Тетяна Підгурська. За її словами, першою приладдя отримала тернопільська школа номер 14. Туди передали 12 парт, 6 комп'ютерів і 5 дошок. Представниця благодійного фонду «Збережи Україну» Данія Тетяна Підгурська розповіла, яку допомогу навчальним закладам зібрала українська діаспора в Данії для 4 шкіл Тернопільщини. Приблизний кошторис ми робили, враховуючи те, що це є велика кількість парт, крісел, мультимедійні дошки, велика кількість комп'ютерів, тобто монітори плюс комп'ютерні блоки. Це є інші дошки, крейдові дошки. Приблизна вартість – це є десь до 20 тисяч євро. Школи постарались своїми силами, силами місцевих бізнесменів проплатити доставку з Данії в Україну. Тобто за це вже відповідали школи, вони зібрали ці кошти. Кошти на перевезення товару з Данії – це приблизний кошт був 1600 євро. Директор 14-ї школи Тернополя Оксана Добровольська розповіла, як використовуватимуть отриману допомогу. Комп'ютери, які нам подарували, облаштувати і осучаснити наш комп'ютерний клас саме для дітей початкової школи. Парти і столи, які теж нам подарували, ми зможемо використати для облаштування осередків, саме для інтелектуальних ігор дітей початкової і середньої школи. Керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар розповів, які школи отримують допомогу та яким чином вдалося зібрати шкільне приладдя. Це є Носів, Завалів Підгаєцького району і Дунів Заліщицького району і загальноосвітня школа номер 14 міста Тернополя. Доставка здійснювалася десь 3 тижні тому назад. Воно все займалося час розмитнення. В Данії переобладнання відбувалося в данських школах, відповідно, вони це обладнання могли віддати на іншу будь-яку країну, яку вони підтримують. Але завдяки нашій українській діаспорі, а саме Бевер Україн, тобто Бевер Україн, допомога Україні, вони зробили це для України. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини. Благодійний фонд «Збережи Україну Данія» діє 5 років. До нього входить близько 300 членів української діаспори в Данії, повідомила Тетяна Підгурська. Акцію «Читаючий двір» проведуть працівники Тернопільської обласної бібліотеки для дітей з 11 до 12 години. Вони вийдуть на вулиці центру міста з книгами із бібліотечного фонду, підходитимуть до дітей та їх батьків і розповідатимуть, що бібліотека може запропонувати почитати дітям та які заходи проводять для них та їхніх батьків. Про це розповіла заступник директора Тернопільської обласної бібліотеки для дітей Надія Чайківська. Якщо брати до уваги найменших діток, то ми їм запропонуємо ось таку книгу-валізу. Зараз в нас літо, багато дітей їдуть відпочивати, і вони з собою в дорогу можуть взяти ось таку невеличку валізу, де є серія книжок про Каю, тобто різні історії, які допоможуть дітям весело подорожувати і знайомитися з книгами. Діти завжди цікавляться книжками, коміксами. Тому ми також зможемо дітям запропонувати нові книги, де вони можуть побачити комікси, почитати і подивитися. Це література для дітей трішечки старшого віку, тобто це 12 років і вище. Ми запропонуємо дітям цю літературу, яка в нас є тут також на викладці. Ми запрошуємо наших відвідувачів під час літніх канікул відвідувати наші різноманітні майстер-класи. Це і майстер-класи з робототехніки, тобто діти програмують і створюють роботів. У нас відбуваються заняття з комп'ютерної та інтернет-грамотності. У нас також дуже багато цікавих творчих майстер-класів. Це і малювання на склі. Найближчим часом у нас буде майстер-клас по виготовленню виробів з гончарної глини. Акцію будуть проводити на дитячому майданчику біля головного управління Нацполіції, біля тристороннього годинника та на театральному майдані, каже Надія Чайківська. Акцію «Читаючий двір» працівники бібліотеки організовують щосереди влітку 6 років поспіль.
І на завершення про спорт. Сьогодні студентська футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» зіграє зі студентами з Іспанії на чемпіонаті Європи з футболу серед студентських команд, повідомив головний тренер тернополян Василь Івагеш. Матч розпочнеться о 13-й за київським часом. Чемпіонат проходить в іспанському Мадриді. Вчора тернополяни зіграли з командою Інституту технологій Карлсвея з Німеччини. Це кадри із матчу, він завершився з рахунком 1-1. Рахунок гравці відкрили у другому таймі. Гол у ворота німецької команди на 59-й хвилині забив Юрій Заставецький. Він реалізував пенальті. Гол тернополянам забив капітан німецької команди Ролф. Тайми матчу тривали по 35 хвилин. У першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів. Рахунок 2-0. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Команда Василя Івагеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли у команди з Ірпеня з рахунком 3-0. І це всі новини на цю пору. Дивіться наступний інформаційний випуск о 8-й годині. До зустрічі!